Вибори до Державної Думи Росії нелегітимні. Таке слідом за заявами зі Сполучених Штатів Америки та Євросоюзу постановили в Українській Верховній Раді. 229 депутатів є нелегітимними в складі Думи і 450. Відповідно, весь склад, тому що це більшість, є нелегітимним. Російські вибори в окупованому Криму потягнуть за собою низку юридичних наслідків. Як щодо складу повноважень Державної Думи Федеральних Зборів Російської Федерації 7-го скликання, так і щодо ухвалених нею рішень. Український парламент звернувся до Ради безпеки і Генеральної асамблеї ООН, парламентів іноземних держав із закликом не визнавати волевиявлення у Федерації законним. Вибори нікчемні як з політичної, так і з міжнародно-правової точки зору. Ми не визнаємо цього політичного фарсу і закликаємо весь світ не визнавати результат цих виборів. Закликаємо президента України порушити питання на Генеральній асамблеї ООН. Делегація України в ООН має використати всі наявні засоби для міжнародного визнання незаконних парламентських виборів у Росії. Міністерство закордонних справ повинно провести таку ж роботу в інших міжнародних організаціях, а також парламентських асамблеях. Також депутати затвердили календарний план проведення пленарних засідань на поточний тиждень та розглянули кілька питань інформатизації.